Ось вечірній Київ. Наш офіс. Понеділок, вечір. Ви знаєте, ми звикли говорити, понеділок – день важкий. В країні війна, тож кожен день – понеділок. Зараз звикли до того, що кожен такий день і кожен такий день і вечір. І сьогодні 12-й. 12-й вечір нашої боротьби, нашого захисту. Ми всі на місцях, всі працюємо. Пішов сніг. Ось така весна. Ну, яка війна, така й весна. Сувора. Але все одно нормально. Всіх переможемо. Jangan lupa follow, like, dan subscribe sosial media Tribun Jateng.